Тим часом молода миколаївська письменниця Ангеліна Кріхелі представила своє видання «Знайда» в новому форматі. Тепер цю дитячу казку можна не лише почитати, а й послухати. Презентація аудіокниги відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Озвучити власну книгу письменниця вирішила вперше. До цього її спонукала випадково побачена ситуація на вулиці. Сразу после презентации, через несколько дней презентации печатной версии, вышла на улицу, шла по дороге, увидела мамочку, которая ведет девочку маленькую, рассказывает ей сказку, а девочка идет на ощупь. Очевидно, либо слепая, либо слабовидящий ребенок. Вот. Ну, я, собственно, подумала, я же не все сделала. И решила, что аудиокнига необходима. Два місяці роботи перетворили паперове видання на аудіоказку тривалістю в 2 години. За рахунок того, що автор сама озвучила всіх дієвих осіб, письменниця зуміла донести всі первинні емоції до слухача. В сюжет книги полягла історія цуценя, який загубив свою матір. Та відправившись на її пошуки, разом з пригодами він знайшов і нових друзів. Когда я только узнал, что эта книга вийшла, вона мене дуже сильно заінтересувала. Мені прямо хотілося прямо сразу почитати її. Поинтересоваться, конечно, у них их поведение такие смешные, добрые. Очень много доброго, то есть учат тому, что надо любить своих родителей. На презентації автор передала примірники аудіокниги до спеціалізованих закладів для дітей з вадами зору. Эта книга, она будет находиться у нас в отделении и будет таким маленьким кусочком приятного досуга, который проводят дети у нас в отделении. Конечно, мы будем на аудионосителях ее ставить, предлагать слушать. Я думаю, что им будет очень интересно. Також автор розповіла про подальші плани стосовно роботи над книгами, адаптованими для дітей з вадами зору. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.